Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Багато командирів підрозділів забули, що у них є офіційні речники, які без зайвого пафосу та інтриг мають коротко подавати дозволену інформацію про роботу свого підрозділу, пише телеграм-канал «Говорить снайпер», боєць якого зараз на фронті. Особисто моя думка така, доки твої хлопці отримують поранення та гинуть, ти не маєш права навіть спокійно спати та їсти. Не кажучи вже про інтерв'ю, треба думати за найголовніше – життя бійців та планування бою. Ось перші відео з Авдіївки. В той же час… І що, вони… Ніхто не їде, а ваші там хлопці теж їздять сам. Ти ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. Ми дві ноги перебиті, і в спині осколки, я не можу взагалі нічого. А ти сам там чи що? Ні, нас 6 чоловік. Ти не можеш жити? 4. А як вони могли вас бросити? Я не знаю. Мамо, спокойся. 4 чоловіка таких, як я, теж не можуть ходити. Я не знаю, як мені, кому мені позвонити, я не можу зрозуміти. В той же час Зеленський кричить про День єдності, відправився в Німеччину. І про Авдіївку взагалі не говорить. Софія Федина пише наступне. Для мене 16 лютого ніколи не буде Днем єднання, бо у 2022 році це був день беззубості, бездіяльності, цинізму і підготовки до капітуляції, яку не допустив тільки надлюдський чин українського народу і війська. Коли 16 лютого 2022 року президент США Джозеф Байден попереджав про загрозу московського вторгнення, як про доконаний факт, наш найвеличніший. Пішов на поводу у московської пропаганди і придумав свято. В указі президента про запровадження свята було вказано, що це робиться, зокрема, з метою зміцнення стійкості українського суспільства в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. То ми собі самі мали доводити, що ні на кого не нападаємо, готуватися до вторгнення, махаючи прапорами, коли потрібно було приймати закони, видавати людям зброю. Закон прийняли аж 23 лютого. У першому читанні формувати ТРО та перевіряти, чи будуть підірвані шляхи з півдня. Людей по команді виводили на площі з прапорами і по команді змушували чутись патріотами. Як допомогло стояння з прапорами Маріуполю, Харкову, Бердянську, Сумам? Як допомогло не піддаватись на провокації ворогів, не панікувати мешканцям Сєвєродонецька, Бахмуту, Мар'їнки, Авдіївки? Вибачте за такий емоційний допис, але з сьогоднішнього погляду це ще страшніше, ніж було тоді. На фото Авдіївка, там зараз потрібна допомога нашим воїнам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!